райське щастя Господь нам дає, райська радість з Голгофи тече. Кров'ю ми акцям зносим, подяку Богу за все. Алілуя! В рай ми йдем через Голгофу, слава навіки одному правдивому Богу Ісусу Христу. Бог наш Отець, кров'ю Христа, Христом нас спас. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в Нього, не згинув, мав життя вічне. І дав Бог Сина Свого не для того, щоб засудити світ, а щоб світ через нього міг спастися. Кожен, хто вірить на нього, не є засуджений. Кожен, хто не вірить на нього, готовий є засуджений, бо не вірував на ім'я однородженого Сина Божого. Це засудження, що світло пробуло в світ, а люди полюбили темряву. Бо їхні вчинки були злі. Бо кожен, хто робить зло, не йде до світла, щоб його вчинки не були виявлені. Кожен, хто робить добро, йде до світла, щоб його вчинки були виявлені, бо вони зроблені у Бозі. Шалом.